Václav Klaus skázal. Svitová vláda počala zaročovat na první pohled čerez nevinnou změnu hromadských práv na tzv. Práva ľudiny. Pod termínom práva ľudiny globálno prosovují morální zbočenia, homosexualizm, transgenderizm, eutanáziu, vykradania dětí u ľubľačích batkýv. Právami ľudiny sohodni nazývajú vedenia najbližšieho bezprávia i likvidáciu osnovných práv každej ľudiny. Po suti, to je vprovádzenia súčasného rabstva s totálnym kontrolom i vtratujú budiakojí svobody. ООН через замену понять чинить міжнародний обман. Питаємося, що це за метод? Це злочин, це сучасне піратство. Під прапором позитивних понять обманом просовуються злочини проти людства. Так не поводиться ніяка порядна людина. Так діє тільки професійний обманщик і злодій, який має на меті зліквідувати ближнього, а не захищати його права. Ця свідома підміна в документах є доказом того, що ООН перетворилася в організацію міжнародних злочинців. Вона використовує поняття, якими наче б захищала людство, але при цьому програмує найжахливіші злочини проти людства. Кожен, хто бере у них участь, повинен бути поставлений перед справедливий міжнародний суд. Поняття сексуальне виховання. Йдеться про систематичну деморалізацію дітей і покарання батьків, які захищають дітей. Під терміном «насильство в сім'ї» заборонено будь-яке природне виховання, а сім'я ліквідується. Під терміном «гендерна рівність» першу обманювали законодавців, наче би йшлося про звичайну рівноправність. Аж в 2010 році вийшли з піратським прапором і виявили, що насправді йдеться про запровадження ігноранції реальності, що людина народжується як чоловік чи жінка. Кожен начебто вже може обрати собі стать і переоперуватися. І цю збочену ідеологію сьогодні нав'язують вже малим дітям від 4 років. Під терміном антидискримінаційні закони пропагується всесвітній моральний розклад і караються всі, хто не прийме ці збочення. Під терміном права дітей йдеться про впровадження механізму для їх викрадання від люблячих батьків. Знову наголошуємо, що ООН сьогодні не має нічого спільного із захистом прав народів чи будь-яких моральних і людських цінностей. Вона має постати перед справедливим міжнародним судом, будучи інструментом банкіру, ілюмінатів і посвячених сатані масонів, які під позитивними поняттями впроваджують і підготовляють геноцид людства. До кінця Холодної війни найвищою нормою юриспруденції було міжнародне право. Його суб'єктом була незалежна держава. Однак ця модель була замінена під час запровадження нового світового порядку – НВО. Поняття «міжнародне право» було замінено поняттям «права людини», і ніхто не звернув увагу на те, що це зовсім щось інше. Раніше, тобто до 1989-90 року,
Було ясно, що держава є незалежною і суверенною, і все, що відбувається всередині держави, було її внутрішньою справою. І ні ООН, ні, наприклад, США не могли під прикриттям так званого захисту втручатися до внутрішніх справ держави, хіба у випадку, що це загрожувало миру на планеті. За останні 20 років ці принципи були непомітно змінені. В даний час пріоритетним терміном є так званий обов'язок захищати. Це означає втручатися у внутрішні справи будь-якої країни з причини так званого захисту прав меншин. Тому сьогодні одна держава за іншою піддається нападам наддержавних інтриг. Постійно кричать «Права людини! Права людини! Права людини! Мусимо їх захищати! Мусимо їх зберігати! Маємо обов'язок їх зберігати! Ми повинні втручатися в національні уряди і маємо обов'язок навіть розділити чи окупувати держави, відстоюючи ці інтереси. Найбільшим злочином – дальярник права людини. А цим надали їм пріоритетне значення, міжнародне право і поняття державного суверенітету тим самим викинули на звалище історії. Це серйозний момент міжнародного обману. Сьогодні позитивне поняття «права людини» насправді означає привілеювання збочених злочинців і покарання беззахисних жертв. Наприклад, батьки, які захищають своїх дітей перед так званим сексуальним вихованням і моральним розбещенням педофілами-гомосексуалістами, цих батьків карають ув'язненням. Дітей у них викрадають, стверджуючи, що батьки дискримінують гомосексуалістів і педофілів, порушуючи їх права, що нібито вони порушують права дитини на так звану інформацію або сексуальне задоволення. Злочинців проти людяності, піратів і торгівців дітьми, педофілів і гомосексуалістів, які дітей морально розвещують і психологічно тиранізують, сьогодні вже не карають. Але навпаки, вони захищені так званими правами людини. Карають сьогодні люблячих батьків і матерів, які вже не мають права захищати і виховувати своїх дітей. Відповідно до колишнього міжнародного права, за яким нюрнберзькі злочинці були засуджені на кару смерті, сьогодні на подібне покарання мали б бути засуджені всі сучасні міжнародні злочинці. Вони сьогодні набагато підступніше ліквідують суверенітет окремих народів. Фашисти окупували народи армією. Сучасні неофашисти з наддержавних організацій прийняли принцип міжнародного обману і редукції Голокосту людства. Вони роблять це через міжнародну корупцію з допомогою дотацій від так званих благодійних організацій Заходу, які співпрацюють зі зрадниками окремих народів. Через ООН ця прихована диктатура НВО проникає в усі країни, які змушені змінювати закони і приймати такі антизакони, що призводять до руйнування сімей, осіб і цілого суспільства. Прикладом є Конвенція ООН про права дитини та Конвенція ООН про захист дітей. Насправді,
Йдеться про аморальний розклад і масове викрадання дітей та їх подальшу тиранію, пов'язану з порушенням психіки. Сьогодні людство мусить викрити цей міжнародний обман, спрямований ж проти нього ж самого, і зупинити будівництво цього нового світового порядку, який є сатанинським, антилюдським порядком. У створенні цього НВО разом з ілюмінатами, масонами і їм підпорядкованими організаціями також бере участь в першу чергу і зрадницька ієрархія Ватикану. Через єресі, синкретизм, толерантність до аморальності і єдність духом ілюмінатів та масонів вона зрадила Христа і церкву та стягнула на всіх, які мають з нею єдність, Боже прокляття анатем. Візантійський Вселенський Патріархат і провід УПГКЦ оцим публічно засуджує міжнародну організацію ООН і закликає людство чинити покаяння, називати брехнею брехнею, злочин злочином, а справедливість справедливістю. Перекручування понять в міжнародних договорах, конвенціях і рекомендаціях базується на підступному обману з метою сатанізації людства і його редукції геноциду. Всі народи світу, об'єднайтеся проти спільного ворога, масового убивці, яким є сатана, і його слуги нового світового порядку, які зловживають світові організації, особливо ООН, для геноциду людства.